І про саміт G20, і про ймовірні переговори. Далі поговоримо із політичним експертом Олексієм Буряшенком. Він на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні! Олександр, вітаю вас. Героям слава! Отже, тривають дискусії, як щойно ми розповіли в сюжеті, щодо участі Путіна у саміті G20. З одного боку, Росія не має жодного морального права на участь у таких форумах, а з іншого, нібито відкривається доступ до діалогу з Путіним. От на вашу думку, чи потрібен зараз взагалі цей діалог із цим диктатором? І чи є можливість на нього якось реально вплинути? Ну, я глибоко переконаний, що до реального діалогу про мир ще досить багато. І президент України Володимир Зеленський дуже чітко вказав критерії можливого початку перемовин з Російською Федерацією. Це коли їхні війська покинуть територію України. Да, до цього моменту буде військова деокупація, потім, можливо, політична деокупація, але... Звичайно ж, перш за все, Росія має покинути відповідно територію України. От тому, перш за все, якщо говорити про G20, то саме Малайзія зацікавлена в тому, щоб, скажімо так, максимальний рівень був представництва на G20. Да? Індонезія, прошу пробачення. Так, Індонезія. Тому... Да. Тому вони запрошують, вже задовго запросили Зеленського, і відповідно запрошують також Путіна. Звичайно ж, вся світова спільнота обурена, і зі всіх, від всіх країн, в тому числі і G7, яка абсолютно підтримує Україну, ми чуємо консолідовані заяви про те, що Путін не має там бути присутнім. Хоча зараз дійсно для Росії це можливість провести хоч якісь перемовини, хоч якийсь діалог, тому що внаслідок застосування санкцій Росія потрапила в тотальну економічну та політичну ізоляцію. Тому Росія зацікавлена, звичайно, прийняти участь в саміті G20. Але, як на мене, то президент України Володимир Зеленський в будь-якому випадку має також прийняти відповідно запрошення, і будь-яким можливим способом це вже не нам вирішувати, це вирішувати безпосередньо керівництво України, самому президенту України прийняти участь у цьому засіданні. А які перспективи цієї участі? От уявімо, що президент прийняв це запрошення. Що далі? Що це продемонструє світові? Перш за все, це має продемонструвати світові консолідації навколо України. Да? Він має донести цю проблематику до країн G20. Тому що дуже багато цих країн, давайте будемо відверті, для них війна в Україні дуже далека. І вони навіть більше орієнтовані підтримувати стосунки з тим же злочинним режимом Путіна. Тому якщо G7 нас абсолютно підтверджує, ще раз повторюю, то якраз G20, там країни Латинської Америки, там є країни Середньої Азії, там туди входить та сама Австралія, далека від України, але вже набагато ближче, тому що ми пам'ятаємо, що приїздив в Україну і, відповідно, президент, прем'єр-міністр Австралії. Тому, да, до них потрібно доносити, що Росія – це держава-терорист. Росія – держава-агресор. Росія – це руйнівник, по суті, стабільності у світі. А G20, акцент G20 – це саме економіка, це саме банківський сектор. Це той місточок, який з'єднував ключові економіки світу. Сумарно, якщо рахувати, то країни G20 – це приблизно 80% ВВП світу. Тому для них має бути, перш за все, економічна повістка в пріоритеті. Це те саме екологічна повістка, виход на інші індустріальні технологічні цикли. А от коли Росія розбалансовує світ, коли Росія, по суті, не виконує жодних політичних домовленостей, це має відбиток і на економічній складові усіх країн світу. Тому що ми чудово розуміємо, що одне питання – направляти свої економічні зусилля на
на розбудову, на розвиток країни, на покращення взаємодії, збільшення ВВП, на роблення своїх громадян більш заможнішими. А інше питання – витрачати ці гроші на військову складову. Тому ці моменти, ці елементарні речі потрібно, звичайно ж, доносити відповідно до країн G20. Я глибоко переконаний, що якщо президент України Володимир Зеленський прийме все ж таки це запрошення, він зможе це зробити. І наостанок він має все ж таки, використовуючи цей майданчик, досить широкий, світовий майданчик, запропонувати світу нову архітектуру світової безпеки, про яку вже не один раз він казав. Це У-24 або якісь розширені аналоги цього формату. Тобто це і буде надзвичайно великий внесок України, особисто президента Володимира Зеленського, в надзвичайно високу повістку саміту G20. Скажіть, а як щодо бойкоту саміту G20 у разі візиту Путіна, лунають такі думки? Наскільки ймовірний цей сценарій і в якій формі може бути цей бойкот з боку провідних країн? Перш за все, сама країна, яка приймає цей форум G20, не зацікавлена в бойкоті. Ми це абсолютно розуміємо. Ми з цього починали нашу розмову. Вона зацікавлена абсолютно в протилежному, максимально підвищити рівень саміту і тих заяв, і тих геополітичних ініціатив, які будуть озвучені і згенеровані на цьому саміті. Тому, звичайно, якщо тотально країни G20 у своїй більшості, можливо, приймуть рішення про бойкот цього саміту у разі участі в нього Путіна у будь-якому форматі, чи особисто, чи дистанційно, то я глибоко переконаний, що від цієї ідеї просто відмовляться і від цього запрошення Путіна все ж таки відмовляться. Але те, що Володимир Зеленський в будь-якому випадку має виступити, а можливо навіть і відкрити цей форум, не в залежності від того, буде там Путін чи не буде, я в цьому глибоко переконаний. Ви вже казали, що якщо G20 все не так однозначно, як то кажуть, то от країни G7 повністю нас підтримують. Хоча дискусії щодо санкцій є і там, зокрема серед європейців. Скажіть, це пошуки балансу між рівнем тиску і шкодою для себе? От зараз тривають суперечки щодо віз для росіян. Чому немає єдності? Віра в хороших росіян заважає чи залежність від грошей їх? Ні, я думаю, що це не віра в хороших чи поганих росіян, чи дискусія навколо того. То звичайна прагматична економічна дискусія зараз є в Європейському Союзі щодо ефективності вже накладених санкцій і щодо варіативності санкційних нових пакетів. Перш за все тому, що саме Європейський Союз – це той блок країн, в тому числі і Німеччина, яка потрапила вже ще з 80-х років в той капкан, економічний капкан, куди затягнула їх Російська Федерація і має на них дуже великий через це, через економіку, саме політичний вплив. Я думаю, ні для кого не є секретом, що по всій Європі діють російсько-орієнтовані лівого толку політичні партії. Дуже ефективно працюють російські емісари, російські фінансово-промислові групи. Чи впливають вони на політику кожної країни Європейського Союзу? Майже кожної. Звичайно, так. До прикладу, на Сполучені Штати чи на ту саму Британію економічно Російська Федерація через свої, перш за все, енергетичні чинники впливає набагато менше. Тому і політика її більш вільніша і більш рішучіша в підтримці України у цій війні. А звичайно, якщо в тій самій Німеччині дуже багато виробництв були орієнтовані на дешевий російський газ, дуже багато, будемо відверті, вже готувалися до запуску Північного потоку 2, а зараз ми бачимо ще продовжується російський шантаж і зменшується постачання в Європу газу, то багато підприємств газоорієнтованих, вони банкрутують в Європейському Союзі. А банкрутство, звичайно, ним не подобається на економічному, фінансовому сектору, створює додаткові робочі
зменшує робочі місця, люди опиняються на біржі труда. Ну це зрозуміло, пане Олексію. Ви говорите зараз про економіку, але ж є такі держави, наприклад, як Португалія, яка теж от виступила проти скасування віз для росіян. Чому так? Чому і ці страни проти? Країн, да, ну тут інша сторона, трошки інший експерт, але він також економічний насправді. Є малі країни, але вони багато в чому також надіялись на російських інвесторів. А ми чудово розуміємо, що Європа сама платила оті от нафтодолари, вона сама, по суті, виростила цей злочинний путінський режим, сама через що він тільки накачувався зброєю, і, по суті, вона також, як на мене, косвіно відповідає за події в Україні, які зараз відбуваються. І, да, і великі, і малі країни розраховували на економічні зиски від співпраці із Росією як країною-агресором, так і звичайними росіянами, в тому числі представниками олігархічного класу. Португалія тут, звичайно ж, не виключення, тому там дуже розвинений туристичний бізнес, який також користався великою популярністю серед росіян. Тобто ті, хто трошки багатші і вже були там, наприклад, там, в Туреччині та в Єгипті, або там, можливо, в Албанії та Хорватії, вони багато хто вже летіли, в тому числі в ту саму Португалію. Чи допомагало це наповнювати португальський бюджет? Звичайно, ні. Тому, дивіться, з будь-якими країнами, і на G20, про які ми з вами щойно говорили, і з країнами Європейського Союзу потрібно вести повноцінний і постійний діалог і пояснювати їм щодня, що поглиблення їхніх взаємовідносин з Російською Федерацією призведе до їхнього колапсу, до їхнього падіння і до їхнього неминучого розпаду. Тому вони тому цінності, про які вони постійно говорять і декларують, все ж таки мають мати вищий пріоритет над так званими там економічними їхніми цінностями та бажанням. Ну що ж, будемо говорити, будемо пояснювати. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю глядачам, це був Олексій Буряченко, політичний експерт.